А в даному випадку, якщо мова йдеться про психологічний тиск, вже вирішуватимуть ступінь покарання правоохоронні органи. Бо, на жаль, в даному випадку, все ж таки, на нашу думку, є місце психологічному насильству. В школі проводиться службове розслідування. Можливо, якщо буде виявлено за допомогою психологів, що така поведінка є регулярною і діти від цього постраждали, то будуть підстави для звільнення за певною статтею.